Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Здається, що війна зайшла в глухий кут, пише Жебрівський. Зеленський не дає шляхів подолання ворога і здобуття перемоги. Війна відосиками Зеленського завершилася і не призвела ні до чого. Мародерство, корупція, руйнування інституцій та інші проблеми, які знищують Україну. Від Залужного ми вимагаємо політичних дій і рішень. Переконаний, що при новому компетентному українському президентові Залужний буде найефективнішим головнокомандувачем ЗСУ. Чому відбувається демотивація українського суспільства боронити Україну і як вийти з цього глухого кута? Жебрівський говорить у власному відео. Крім того, Жебрівський зазначив, як прокурор, я вбачаю в діях Зеленського і його оточення державну зраду. Жодного політико-дипломатичного шляху в вирішенні війни з Московією бути не може. Той, хто стверджує протилежне, є або людиною недалекою, або зрадником. Хоч саме такий наратив започаткував попередній президент, а потім успішно реалізовував нинішній. Як прокурор, я вбачаю в діях Зеленського і його оточення державну зраду в частині неналежної підготовки країни до відсічі широкомасштабного наступу. Щонайменше у вигляді бездіяльності. Після перемоги ці люди повинні понести кримінальну відповідальність за те, що відбулося з тисячами українців. Ще з осені 2021 року було чітко зрозуміло, що велика війна буде. Надходила відповідна інформація від розвідок США, Великої Британії. Це все накопичувалося, і я не вірю, що влада на чолі з президентом була аж настільки дурна, щоб цього не розуміти. З цього приводу Володимир Зеленський у газеті Washington Post фактично написав явку з повинною. Він сам визнав, що ще у вересні президент США Джо Байден його попереджав. З цього приводу, а потім американські партнери застерігали і в жовтні, і в грудні. 12 січня 2022-го Київ відвідав директор ЦРУ і прямо вказував напрямки ударів. Сили й засоби, якими московити будуть наступати і через Чонгар, і через Чорнобильську зону, і на півночі. Тобто не розуміти, що така війна ось-ось почнеться, було неможливо. Тож виходить, що єдина людина, яка на той момент могла оголосити бойову тривогу, підняти всі війська, просто геть до цього не готувалася. Скажімо, кандидатура Юлія Галушкіна на керівника територіальної оборони ЗСУ була подана ще в серпні минулого року, а затверджений він був тільки 31 грудня 2021 року. Тобто сили ТРО до вторгнення не готували. А вже коли чітко усвідомлювали, що напад буде ось-ось, з хвилини на хвилину не була оголошена бойова тривога. Війська не були приведені в повну бойову готовність. І в цій частині частина вражених наших засобів ППО, частина знищених наших гелікоптерів і літаків на совісті Верховного Головнокомандувача. Бо тільки він, згідно з Конституцією, міг оголосити про такі заходи і введення воєнного стану. Цього зроблено не було. Зрозуміло, що ми ще довго будемо пожинати плоди цього всього. Буча і Ірпінь видадуться дитячою забавою в порівнянні з тим, що ми почуємо після звільнення Херсонщини. Особливо після звільнення Маріуполя. За різними оцінками, там загинуло від 50 до 120 тисяч людей. І просто так сказати, як оте нещастя, що ну про вже не вдасться. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!